Сьогодні у Більмацькому районному секторі управління Державної міграційної служби України в Запорізькій області Світлана Лепікаш отримала паспорт громадянки України. Розповіла, проживаючи в селі Павлівське з 1995 року, отримувала пенсію, яку їй приносив листоноша. Проблем не виникало. Ситуація змінилася, коли переїхала до села Новоукраїнка, де потрібно було оформити документи, щоб отримувати пенсію за новим місцем проживання. Сюди син мене забрав, по це всі роки, він мене доглядав, старший син, а він теж інвалід третьої групи. Його тут хатка, я вже це 3 роки, от в октябрі, 3 роки вже, як я в його. І він оце став сам, він хоч больний став добиватися. Поїхав, мама, ну як це так, що ти без, а пенсію все мені прикратили. Поїхав паспортний стол, от, поїхав, всі собрав документи, все це розказав так, тоді став возити мене. Наразі вона змінила своє місце знаходження і відповідно звернулася до пенсійного фонду з заявою про взяття її на облік та переведення пенсії за новим місцем знаходження. Проте ж разом з цією заявою необхідно було подати паспорт громадянки України. З наявних документів, які були у пані Світлани, виявився лише паспорт Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Звісно, що пенсійним фондом було відмовлено, оскільки вона не надала повний пакет документів. Після відмови пенсійного фонду жінка звернулася до Більмацького районного сектору управління Державної міграційної служби в Запорізькій області, щоб отримати паспорт українського зразка. В законі прописано, що якщо ми не можемо ідентифікувати особу, ми відмовляємо її в отриманні паспорта. І один із шляхів вирішення цього питання – це тільки звертатися до суду, і суд должен встановити. В зв'язку з тим, що у бабушки був паспорт ще зразка 1974 року, і вона ще його отримувала в Криму, де на тій території залишився весь архів і все. І крім цього паспорту у бабушки не було ніяких документів. Суд не приймав документи без нашої офіційної відмови. Тобто це перший крок був. Тоді ми вже спільно з правовою допомогою поїхали до бабушки, взяли бабушку і почали бабушку возити. Було прийнято рішення про надання правової допомоги, і наш спеціаліст Більмацького бюро правової допомоги, фахівець, юрист, зайнявся цією процедурою, проблемою. Підготували відповідні документи до суду, в суді було встановлено юридичний факт, що саме ця особа. Це дозволило отримати документи, за допомогою яких людина могла звернутися до Більмацького міграційного відділу і отримати паспорт. Все швидко зробили благодаря всім організаціям, що вони так віднеслися з повагою, допомогли бабушці все зробити. У неї буде своя пенсія, вона буде жити на щось, вони теж. Він отримав пенсію, отримує пенсію, так як він по інвалідності. Там вона дуже маленька. За словами директора регіонального центру з надання безоплатної екстреної правової допомоги в Донецькій та Запорізьких областях Павла Наливайка, щоб оформити Світлані Лепікаш паспорт, громадянки України знадобилося 2 місяці. Тепер пенсіонерка може отримувати пенсію та субсидію. Ольга Іванова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.